І знов на екранах Харківський апеляційний адмінсуд та представники з Новодолазького агроколеджу, які прагнуть знайти захист у Феміди від свавілля Держгеокадастру та фермера Носовського, що позбавили навчальний заклад орних земель, конче необхідних для учбового процесу та утримання чималої інфраструктури. Забігаючи наперед, скажу, і знов колектив не діждався вердикту суду, який чи то справді намагається досконало розібратись у справі, чи то за цією досконалістю, що дуже нагадує спробу за маскою буквоїдства приховати звичайне затягування справи. А прагне до цього саме фермер Вадим Пантелеймонович Носовський та його адвокатська камарилья. Адже поки украдені ним агроколеджівські гектари залишаються спірними, він тішиться сподіваннями якимось чином спростувати рішення Верховного суду України про повернення навчальному закладу земельного паю. Суд знов вже вчетверте перенесено. Тепер на 12 грудня, а там на порозі новий 2018-й, четвертий рік сподівань колективу Нововодолазького агроколеджу Харківської області на обіцяне владою неупереджене і справедливе судочинство.